Цими вихідними Миколаївський зоосад запросив городян та гостей міста на ніч у зоопарку. Подібна акція відбувається вже втретє і з огляду на успіх заходу не востаннє. Нічна екскурсія з зоосадом розпочалася рівно о 20:00. Відвідувачі мали змогу подивитися на життя тварин після настання темряви. В хачах зоопарку можна було натрапити на привидів і зомбі. На тих, у кого після подібної зустрічі ще не здали нерви, чекала психоделічна лотерея. Із контейнерів з тарганами, мишами, п'явками та іншою живністю можна було витягти лотерейний білет і отримати подарунок. Люди хочуть таких-то хороших действий, какого-то позитива хорошего. Устали от тревоги, от того, что нас окружает. И поэтому вот мы делаем вот такой праздник. Окрім звичайних ліхтарів, доріжки для відвідувачів підсвічували смолоскипами. Захід супроводжувався моторошними звуками. Кричат лягушки, рикают тигры, вот ходят всякие ряженые страшилки, сейчас еще их увидите. Вот тигр гуляет по зоопарку, вот так что. Біля входу в зоопарк розгорнули велику сцену, на якій виступали артисти коледжу культури і мистецтв, театру «Феєрія», шоу-балету «Каприз», артисти молодіжного театру «Стук». Останні, до речі, виступили у ролі живих скульптур. Також на відвідувачів чекав виступ індійців при Чорноморського клубу «Дакота». Величезне враження на гостей зоосаду справив мах і чародій Фокуславик, котрий, окрім іншого, поділився з відвідувачем шоу деякими таємницями професії чарівника. Мы подходим к одной из девочек и говорим, а ты хотела бы быть ассистентом? Хотела бы. Но в тот момент, когда я ее спрашивал, заметьте, я подошел этой стороной, да, и достал незаметно правой рукой яйцо и держу его, соответственно, непринужденно и незаметно. Впечатлили костюмы очень красивые, танцы. А еще мне понравился фокусник, особенно его танец вот с шариком. Со светом. А, ну, зомби, которые здесь ходят, очень интересно. Феи красивые были. С сыном, с подружками, с друзьями, с дочкой. Но они своей компанией ходят. Мы каждый год посещаем. В прошлом году стартовала эта акция. Вот мы решили, что будем поддерживать наш зоопарк. Завершилось свято довгоочікуваним фаєр-шоу. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.